У дитячий садок «Крунг» ми прийшли трохи раніше гостей з Фінляндії та почули, як злагоджено репетирує оркестр дзвоників вихованців дитячого садку. А коли зайшли представники міжнародної неурядової організації «Фін Чоч Ейд», то її керівниця Патріція жартома запитала, а хто тут головний? І дітлахи, це було, мабуть, найемоціональніший момент зустрічі, побігли знайомити її з міським головою. Гості вручили дітям подарунки, планшети з встановленим навчальним додатком ранньої освіти Fun Academy на українській мові для дітей від 0 до 6 років, які можуть використовуватись для всебічного розвитку дитини під час освітнього процесу та під час перебування дитячих груп у укритті. Усього планшетів 58, та їх отримують не лише діти з Крунка, а й вихованці закладів дошкільної освіти ЦРД та Маріте. Ми дуже раді з вами зустрічатися. Відвідайте гарне містечко, місто Славутича. Нам дуже цікаво сюди приїхати, ваше місто побачити, з мером познайомитись і з вами познайомитися. Ви такі гарні виглядаєте. Так, такі гарні. Я чула, як ви дзвінками грали, ви здібні діти. Може пізніше ви для нас щось заспіваєте? А згодом організували з гостями українсько-фінський оркестр дзвоників. Керівники закладів ЦРД та Маріте подякували за подарунки та передали гостям з Фінляндії сувеніри, зроблені дітьми. Це наш сакральний символ. Передаємо вам. Ви між своїми колегами. Це наша вдячність за те, що ви пам'ятаєте про наше місто, згадали про дітей, про наші заклади і дійсно дали нам дуже достойні подарунки. А це те, щоб у вас була сім'я. В сім'ї була любов, добробут. І саме головне, щоб ви завжди пам'ятали, все ми робимо заради перемоги Україні. Зрозуміло, що тут є нагода з вами працювати. І ми бачимо, що у вас дуже гарні діти, дуже гарні школи і садочки. І ми дуже раді брати участь і вам чуть-чуть допомагати, трошки допомагати. А ще гостей пригостили смачними пирожками на дорожку.